Зеленський відсвяткував свою річницю і вийшов до нас з неабияким фільмом, у якому, як у теплій ванні, розповів про всі свої здобутки, про все, як прекрасно взагалі розвивається. Але от я не можу сказати, що це всі моменти, в яких мене муляє, але я не можу просто всі моменти розібрати, тому що це буде виглядати як, ну, типу, як мені нічого робити і сидіти там, розбирати всі моменти. Але декілька моментів, дуже основоположних, мені хочеться підкреслити. Момент перший. Пам'ятаю найголовніше, коли прийде Зеленський, долар буде по 100. Я буду, як хтось сказав, я буду за кордоном нерукопожатий. Значить, зі мною ніхто не буде зустрічатися, Америка з нами не буде спілкуватися. Міжнародного валютного фонду у мене не буде, тому що вони до мене дуже погано ставляться. З Світовим банком у мене не буде ніяких відносин. З Європейським Союзом теж нічого не буде. Що стосується НАТО, вони навіть не хочуть мене бачити. Такого дуже багато. Ну, значить, ну, долар не 100? Не 100. Долар не 100? Не 100. Але... Ви розумієте, от мені здається, що Зеленський, він або впав звідкись, і у нього відбило пам'ять, або ще щось. Але, ну знаєте, от коли він перераховує, що від мене очікували, що я скрізь по всьому провалюся, і з цими не буду спілкуватися, і з цими не буду спілкуватися. Слухай, чувак, ти ж знімав серіал, який просував цю ідею. Ти грав головну роль у цьому серіалі. Я розумію, що всі свої тексти не запам'ятовуєш. Не запам'ятовуєш. Але чому ти закидаєш людям, що вони говорять про те, що у тебе не будуть ніяких стосунків з МВФ, ЄС і так далі, якщо свій політичний промо-ролик у вигляді серіалу ти просував під саме такою ідеєю? З чувством глибокої благодарності хочу сказати. Ідіть ви в жопу. І ця умова обов'язкова для виконання. Я понятно з'ясняюсь? Я понятно сказав? Ну, коротше, я просто нагадала вам, що Зеленський сам у своєму відео в серіалі посилав всіх нахрен, а тут таки говорить... Через рік, ви бачите, цього нічого не сталося, тому що всі від мене це очікували. Боже, які підлі і підступні люди. Я ж не такий. Так нахіра ти знімав про це серіал? От скажи мені. От, і от, ви розумієте? І от такі от непов'язані речі між собою, такі от неув'язочки, мене дуже сильно бентежить, тому що це ж ідея, на яку нав'язав якийсь злий там парахабот умовний, сказав, що така от це ідея, з якою Зеленський заходив у передвиборчу кампанію. І тут він говорить, є погані люди, які так думали. Крім того, я хочу вам показати ще два відео, які... Ну, я їх передивилася тільки тому, що я дивилася, що ж там Зеленський робив про Саакашвілі. І, наприклад, я знайшла такий сюжет. Давайте подивимося. Начальника! Я тебе деньги на демократию давал? Давал? Где деньги? Где деньги? Я говорю, ты демократию купил? Купил. Где демократия? Где демократия? Нет демократии! Нет демократии. Ты что стоишь молчишь и любишь друзей? Начальника! Зачем на Майдане парад проводил? Сосед пугал. Я нагадаю, це сценка про те, як американський начальник, спонсор приїжджає в Україну і починає вимагати у Саакашвілі і у Ющенка звіт про деньги, про демократію і так далі. Ну, тобто, фактично, Зеленський не те, що робив промо у своєму серіалі, він десятилітню діяльність проводив під проводом ідеї, що у нього нічого спільного ні з МВФом, ні з європейцями, ні з ким не буде, і що це все взагалі нонсенс і деграданство і так далі, і подивіться, які ці смішні ухлопки, треба йти другим путем і так далі. Ну, тобто, це десятирічної давності сюжет, чи, ну, чи якоїсь, коли Саакашвілі з Ющенка в парі, значить Янукович ще не був президентом, значить мій мінімум 8-9 років тому назад. І зараз він такий сидить і каже, от плохі люди говорили, що у мене буде от так, а воно так не случилось. Так, так, чекай, чувак, так, типа, а хто ті погані люди? А, ну, а згадай,
Чи він реально увірував, що це погані люди були, і що якщо у нього є ці спогади, то він не асоціює їх з собою, що це його команда працювала дуже активно для того, щоб йому зараз, в принципі, затисли яйця в лищата і викручували їх, тому що він підготував благодатний ґрунт під оці всі апазешні промови і так далі, тому що Зеленський створив ту аудиторію, яка буде хавати історію про плохих американців, про деньги на демократію розграбили, про Насяльника. І от зараз, коли Зеленський виходить і говорить, нам потрібно з МВФ, там, тра-та-та, нам треба прийняти цей закон і так далі, той закон, землю, там це, його електорат. Він не змінить думку, тому що це сказав Зеленський. Це так не працює. Він сформував свою думку протягом останніх 15 років. Так, може, варто подумати, типу, а що це все відбувається? Ну, тому що... Путін, війна починати, самоліт літить, я з ружьом біжати, бомба падати, я какати. Що какати? Я какати скачу. Подожди, яке ружьо, яке біжати? Ти должен був танки купити. Ти танки купив? Ти танки купив? Я у тебя спрашиваю, ты танки купил? Купил. Ну, а почему не стрелял? Поломанный танки. Купил поломанный, он не стрелял. Життя треба прожити так, щоб над твоїми жартами ржав Сімоненко. Ви бачите, там ще Сімоненко взагалі, так що цьому точно 8 років. І, до речі, про комуністів ми сьогодні ще згадаємо. І от, коли ти створюєш продукт, який відверто грає на руку тому, з ким ти зараз, ведеш війну, я не знаю, чи веде Зеленський війну, чи він зрештою потім лапки кверху і здався, я не знаю. Мені хочеться вірити, що він все-таки веде війну і що він все-таки почав роздуплятися. Hello, Владимир, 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 ви Володимир, я от нагадую вам, Володимир. І насправді у мене, от ви знаєте, я, звичайно, наївняк, і я, от мені завжди хочеться вірити в якесь диво, мені хочеться вірити в те, що Владимир сам прифігіє від своїх же виступів, якщо їх передивиться, для того, щоб зрозуміти, що він взагалі наробив. А він наробив дофігіще дуже вірусного контенту, який вклав у голову людям те, що їм треба думати. І що ж відбувається зараз? А зараз відбувається таке. Дорогі українці, ми різні, але ми єдині. Мусимо бути єдині, бо тільки тоді ми сильні. Не сваритись через минуле, а об'єднатись заради майбутнього. Я впевнений, що більшість українців хоче бути однією нацією. Більшості українців неважливо, якою мовою ти один з одним спілкуєшся. До якої церкви ти ходиш, все це неважливо. Більшість українців, у них просто немає часу сидіти в інтернеті, писати пости в Фейсбук. Вони хочуть бути однією країною. І ми для цього все зробимо. Ніколи в житті, я казав, не будемо розкалювати країну. Вони хочуть бути однією країною, і ми маємо зробити все, щоб вона була однією країною. І от слухайте меседжі, які просуває Зеленський у цьому короткому відеоролику, який триває там 30 секунд. Да? Ми мусимо бути єдині. Тобто ми не єдині, ми різні, але мусимо. Потім далі. Не треба сваритися через минуле. Да, звичайно, нахіра нам сваритися через минуле? Дійсно, давайте просто приймемо оптику Радянського Союзу і пристосуємося до чого. Чи що? Що він має на увазі? Не сваритися через минуле. Нам треба вивчити минуле. Нам не треба от ця хір, яку ти говориш. Нам треба знати своє минуле. Нам треба його вивчити, а не робити висновок про своє минуле зі скетчів 95-го кварталу, наприклад. Мова не важлива. Тобто президент говорить, ми мусимо бути одні, але ми не одні, по суті, значить. Президент каже, що мусимо. Мусимо єднатися, не сваритися через минуле. Мова нам не важлива. Нам вбили в голову те, що мова нам не важлива. Тому що, звична форма – селюки і тим, хто мова не важлива. Ну, ми будемо по-русски. Це ж, ми ж знаємо це рівняння, вже вивчили. Далі. Нам байдуже, яка церква.
Нет, нам не байдуже, яка церква. От взагалі не байдуже, яка церква. Якщо у нас церква, яка робить все для того, щоб вбити якомога більшу кількість українців, затягнувши їх під час карантину у церкву, то нам не байдуже, яка церква. Ну і взагалі, отим всім людям, яким не подобається, то у них є час сидіти в інтернеті. А у нормальних людей часу в інтернеті сидіти немає. Тому що їм треба виживати якось. І от їх дратує, що вони виживають, а хтось там щось роздумовує і думає. Чи що... Я не знаю, що він вкладав ці слова. От давайте ще раз послухаємо цю його прекрасну промову і подумаємо, як страшно, що президент країни... От виходить такий Дональд Трамп навіть. Він уже стільки всього говорив. І я уявляю, виходить такий Дональд Трамп і говорить, та нам не важливо, яка мова. Там, ну, чи щось таке. Ми різні, але мусимо триматися разом. І взагалі, що ви сидіте по інтернетах? От, немає вам чим зробити. Ну, коротше, давайте дивитися. Нам не треба сваритися, ми мусимо бути разом. Дорогі українці, ми різні. Але ми єдині, мусимо бути єдині, бо тільки тоді ми сильні. Не сваритись через минуле, а об'єднатись заради майбутнього. Я впевнений, що більшість українців хоче бути однією нацією. Більшості українців неважливо, якою мовою ти один з одним спілкуєшся. До якої церкви ти ходиш, все це неважливо. Більшість українців, у них просто немає часу сидіти в інтернеті, писати пости в Фейсбук. Вони хочуть бути однією країною. І ми для цього все зробимо. Ніколи в житті, я казав, не будемо розкалювати країну. Розкалювати ніколи в житті, взагалі ніколи Зеленський розкалюванням взагалі не займався. От від слова зовсім. От ми тільки що подивилися. Не було ніякого розкалювання, накалювання, підкалювання і так далі. І, ну, ви розумієте, або йому пишуть тексти, і він не розуміє, що вкладено в ці тексти. Ну, тому що, скоріш за все, текст, то зрозуміло, він щось говорить з голови, але якісь головні меседжі йому треба було. Або він реально не розуміє, наскільки страхітливо це звучить. І ми вчора в АМБ, до речі, говорили то про більшість. Більшість. Більшавизм. У нас більшавизм називають демократію. Подивіться, я не буду вам переказувати, там Андрій набагато краще за мене сказав. Тож, вімкніть після цього ефіру ОМБ і полірніться. А ми підемо далі, тому що тут дуже важливе ще одне відео, яке ми хочемо, мені хочеться вам дуже сильно зацитувати. В чому взагалі наша історія, в чому наша проблема? Ми нічого не доносимо обществу інформаційно. Нічого. Много журналістики, много блогерів, много всього можна донести людям. То в чем сейчас какая проблема? Открытая платформа. Общайтесь с людьми. Это очень важный момент. Говорить с людьми. Потому что у нас не Верховная Рада, не президент, не премьер-министр не являются акционерами реформ, акционерами этой страны, акционерами Украины. Мы с вами, ну, пока я еще не президент, мы все граждане, акционеры Украины. И, пожалуйста, будь добр, со мной обсуждай все. Мы ничего не доносимо суспільству інформаційно, и от це сказав Зеленський рік тому. І зараз, через рік, він записав нам відео. Такий, не знаю. Ну, ви зрозуміли. Дроч якийсь, коротше. Там, це не відео, це сама дроч. Реально. І то, написано явно кимось іншим. Тому що не досипає, багато роботи, от це от все. Не так цікаво, як сценарій 95-го кварталу. І взагалі, от він говорить нам... Ми нічого не доносимо людям. Це велика проблема. Минув рік. Що доносить людям Зеленський? Нічого не доносить людям Зеленський. Зеленський доносить лайт-версію того, що він доносив до цього, дуже примітивно в 95-му кварталі. І він за цю примітивність так і не вийшов. І ви розумієте, нам так і доносять. Ми, ми мусимо бути разом. Ми різні, звісно, але мусимо бути. От через мусимо, єднати націю через мусимо, ви серйозно. Нам не важливо, яка мова.
Серйозно, нам не важлива, яка мова. Ну, тобто, типа, яка, ну, типу, нас насильно русифікували століттями, і нам не важлива, яка мова. Давайте зробимо так, як хотів наш гвалтівник. Ну, щоб це нам не важлива, яка церква, говорить президент в той момент, коли одна з церков веде себе. Так, нам не важливо, яка церква, якщо у нас не буде московського патріархату. От, в принципі, да, я згодна, нам не важливо, яка церква. Дійсно. І от. Він ніби щось хороше хоче сказати, а виходить, як у Кокшарови. І тут ми до неї повернемося, тому що вона теж за все хороше. Вона за все хороше, і давайте ж послухаємо, як говорить вона. І ви знаєте, я от її слухала, і така думала, блін, мабуть, вона спічрайтер Зеленського. Ви замічали, що глобальні переміни обов'язково проходять після якоїсь війни? Може бути, хватить кровопролиття? Ведь погибають же і кров проливають. Я понимаю, что можно всегда придумать за что-то. За родину, за семью, за родных, за близких, за истину, за веру, за что-то. Но сильнее всего, я не знаю, меня так в детстве учили, но сильнее всего это добро и любовь. Это сильнее всего на свете. И в любой сказке добро побеждает. Давайте попробуем. Ну, давайте попробуем. А, я зрозуміла. Що вона казкова, що він казковий. В принципі, тут навіть не тут я на слові сказка, в принципі, ти підбираєш епітет правильний, да. От казкові, два казкових. Коли наші енергії, вони освобождені від гнёта гноя, від гнёта токсинів, у нас і мислі світлі. І давайте кусочок вот этой любви, вот этого, ну, я не знаю, добра в канун Пасхи будем отдавать. Не просто просить, а отдавать еще. Что да, мы готовы. Мы готовы. Мы готовы простить соседа. Мы готовы простить вот того, кто-то там немыслящий, что он делает. Мы готовы. Мы не держим ни на кого зла. Давайте попробуем. Ладно, слухайте, зразу без перебивки, давайте ж все-таки послухаємо Зеленського. Дорогі українці, ми різні, але ми єдині, мусимо бути єдині, бо тільки тоді ми сильні. Не сваритись через минуле, а об'єднатись заради майбутнього. Я впевнений, що більшість українців хоче бути однією нацією. Більшості українців не важливо, якою мовою ти один з одним спілкуєшся. До якої церкви ти ходиш, все це не важливо. Більшість українців, у них просто немає часу сидіти в інтернеті, писати пости в Фейсбук. Вони хочуть бути однією країною. І ми для цього все зробимо. Ніколи в житті, я казав, не будемо розкалювати країну. Більшість українців думає так, чи сяк, чи так. Більшість українців дивилася 95-й квартал з їх дуже херовою повісткою, порядком денним, який вони диктували, який грає на руку не Україні, не українцям, а русським. Ну і не можу не доцитувати. Я дійсно хочу побудувати Україну. Я хочу передати країну, в якій будуть всі дороги. Я думаю, що ми зможемо за ці 4 роки повністю перезавантажити Україну. І я думаю, ми побачимо сучасну країну, цифрову. Впевнений, що ми закінчимо війну. Впевнений. Впевнений, що ми закінчимо війну. Просто впевнений в цьому. Знаєте, типа, базовий приклад тих, хто вчить взагалі мову жестів і чогось. І от дивіться, я хочу побудувати країну, говорить Зеленський. А сценарій написаний херово. Тому що президент, який говорить, що він хоче побудувати Україну через будівництво доріг, це не президент. Це от будівельник доріг. Да. Согласна. Якщо ти будівельник доріг, офігенно. Якщо ти в Укравтодорі працюєш, клас, молодець. Але якщо ти президент, ти виходиш і говориш, я хочу побудувати країну. І перше, що ти говориш, це ми маємо знати свою історію. Не ми маємо повернутися до своїх витоків. Не ми маємо сказати собі незручну, жорстку, погану, болючу правду, прожити цей досвід і переродитися. Ні. Ми
маємо побудувати дороги. Тому повертаємося до Поплавського. У Поплавського ідеї набагато крутіші. Українська після року буде кожен рік. Вона буде з кожним роком відбирати самих молодих, талановитих виконавців, які люблять Україну, які люблять українську пісню, піднімають дух нації. І саме головне, я вірю, що за українською піснею майбутнє, якщо буде українська пісня, буде Україна. Шановні, любі, дорогі українці, слава Україні! Героям слава. Так от, ви розумієте, що Поплавський потужніший за Зеленського? От. Тому що Зеленський говорить, ми побудуємо дороги, а Поплавський говорить, дух нації. А Зеленський не в курсі. От, ну так, так сталося. Він, от, йому не написали записку. Мемо, не сообщили. Мендель щось там не згадала. Ви розумієте? Я сижу, у мене просто волосся дибке.